Доброго дня, шановні громадяни України. Елла Рєпіна, фракція «Слуга народу». Найближчим часом у Верховній Раді буде розглядатися законопроект, який стосується змін до закону України про рекламу стосовно електронних сигарет і рідин, яких використовуються в них. Сьогодні існує проблема пропаганди споживання електронних сигарет, які за дослідженнями несуть не меншу шкоду для здоров'я людини, ніж звичайні сигарети. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, електронні сигарети створюють серйозну загрозу для людини, особливо для дітей, підлітків та вагітних жінок. Як відомо, ще у далекому 1878 році Людовік Мерцель сказав, що реклама – це двигун торгівлі. Тому, не забороняючи рекламу, ми сприяємо збільшення їх продажу, а відповідно і вживанню. Тому, враховуючи відсутність альтернативних шляхів вирішення даної проблеми та керуючись виключно пріоритетністю збереження нації, здоров'я нації, ми пропонуємо заборонити рекламу електронних сигарет і рідин, що в них використовуються, а їхню рекламу замінити соціальною антирекламою. Конституцією України та законами України гарантовано право людини на здоров'я і на здоров'я та забезпечення безпечне для життя та здоров'я навколишнє середовище. Слід також зазначити, що даний законопроект не потребує додаткових витрат з державного бюджету. Сподіваюсь, що Верховна Рада підтримає цей законопроект. Всім дуже дякую та бажаю міцного здоров'я. Я вам дякую за інформацію.